Цей генератор у дворі багатоповерхівки встановили більше місяця тому. Накрито, щоб на нього сніг, дощ не попадав, щоб не мочився. Ну і щоб не украли, звісно. Я так розумію, що це цінний актив зараз у вас тут будинка. 100 тисяч, так? 100 тисяч гривень. Гроші зібрали мешканці будинку, адже замерзали без світла. Я з самого початку рахував, що в нас раз є кришна котельна, то потрібно і генератор. І не тільки от, як от настала ця біда, і раніше я говорив, що треба покупати. Попри те, що вчасно сплачують за комунальні послуги лише 40% мешканців, гроші на генератор зібрали швидко. У Дарини мала дитина, каже, дорого, але сумнівів не було. Та звісно, одразу погодилась. Холодно, світла нема. 4700. Але щось мають відшкодувати. Відшкодувати мешканцям кошти за придбання генератора має місто. Наприкінці листопада депутати ухвалили рішення. ОСББ, які куплять прилад, отримують компенсацію 70% вартості, але не більше, ніж 100 тисяч гривень. Саме за цією програмою у будинку з'явився генератор, потужності якого вистачає для роботи дахової котельні. Вони дуже мало беруть. Вони ж там тільки йде електроподжиг, тобто вони не мощні. Це перевіряли, коли тестували. Валерій Штефанець керує понад 30 будинками, в яких засновані ОСББ. Поки генератори купив лише для 3 багатоповерхівок, що найбільше залежить від електрики. Обрали прилади потужністю до 10 кВт. Їх вистачає на забезпечення будинків водою та теплом. Чому так? Тому що в нас дуже був короткий час для того, щоб сказали, програма почалася. Вам до 20 грудня потрібно це зробити, а в нас було 2 неділі, а в той час не було ніде цих генераторів. І це потрібно було дуже в короткий час, думали, що до кінця року все скінчиться. Але програма не скінчилася, фактично і не почалась. За процедурою ОСББ купують генератор, встановлюють його, подають на розгляд комісії при райадміністрації пакет документів. Районні чиновники готують розпорядження, яке має підписати міський голова. Після цього компенсація надходить на рахунок ОСББ. Депутати планували, що весь процес триватиме 2-3 тижні. Проте минуло 2 місяці, а жодне з одеських ОСББ гроші не отримало. Я розумію так, є генератор, є документ, що ми сплатили, є акт установки, і ця організація, яка виділяє кошти, повинна приїхати і глянути. Ось він стоїть, ось він працює, він вже працює на людей, а ви кошти дасте через місяць, 2-3. При цьому гроші у міста є. У грудні на це виділили 5 мільйонів гривень. На 2023 рік заклали 30. Депутати стверджують, питання гальмують у райадміністраціях. Ми їх питали, чому так повільно. І один нам каже, а в мене нема спеціалісту з генераторів. Ми кажемо, а навіщо у вас спеціаліст з генераторів? Це не ваша справа. Ваша справа перевірити, що був такий рахунок сплачений. А що генератор відповідає чи не відповідає, ну якщо там є якесь шахрайство, питання буде не до вас, а до ОСББ. У Приморській районній адміністрації зволікання пояснюють тим, що справа нова. Це не пробуксовка, це, як я казав, пілотний проєкт. Потрібно зібрати весь пакет документів та придбати за безналіковий розрахунок. 12 ОСББ у Приморському районі Одеси вже пройшли комісію і чекають тільки на резолюцію мера, щоб отримати компенсації. У райраді переконують, що це справа кількох тижнів. Тим часом у Львові програма повернення генераторних коштів вже працює. Це один із найбільших спальних районів міста. Керівник ОСББ 2 генератори придбав ще у листопаді торік. Пункт незламності, пункт обігріву. Ми поставили тут буржуєчку. Під час повітряних тривог тут ховаються мешканці, а у разі тривалого відключення світла можна зігрітися та зарядити гаджети. Ще один генератор вдвічі потужніший. Він у підвалі найвищого тут 14-поверхового будинку, у якому все на електриці. Міського тиску води тут не вистачає. І найпроблемніше, він не має ні газу, ні тільки на світлі. Нам туди хоча б ми мінімум, що можемо зробити, це подати людям часи критичні такий пік. Це холодну воду і тепло. Дісталися мешканцям ці 2 генератори за півціни, адже другу половину відшкодувало місто. Ми дістали по одному 19 тисяч, по другому 30 тисяч. Один такий слабший 3,5 кВт, другий 7,8 кВт.
Програму з відшкодування вартості генераторів для будинкових об'єднань мерія запровадила восени минулого року. З бюджету повертають половину вартості. Але не більше 30 тисяч гривень. Заявки вже подало 106 ОСББ. Відшкодували наразі тільки 30 заявок, так, решта заявки є в черзі, і вони чекають на грошове відшкодування. Є, ви знаєте, якісь певні складнощі зараз з рухом коштів по казначейству. 14-му ОСББ відмовили через те, що генератори не відповідали вимогам. Левова частка цих відмов пов'язана з тим, що генератор не попадає в ту вилку потужності, яка передбачена програмою. Так? Тобто малопотужні генератори подавались до відшкодування, відповідно, по них була відмова. І також є кілька заявок, до яких була не додана технічна документація на генератор, відповідно, визначити його параметри неможливо. Дивлячись на такий приклад, одесити поки терпляче чекають. Валерій Штефанець упевнений, якщо перші будинки отримують відшкодування, інші радо долучаться до програми. Військовий час повинно якось воно трошки скоріше все, щоб людям потрібно тепло зараз. Да? Марія Тарасова, Вікторія Балицька, Михайло Данілов. Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».